Обов'язково з сім'єю будемо святкувати. Чоловік військовий на війні, ну а ми із дружиною військового зійдемося сім'ями, святкуємо. У нас так в роду. То і завжди Пасху ми самі печемо. Домашня вона смачніша набагато. Ну, в домашню душу вкладаєш. А куплене – це куплене. Це машина місила тісто. Так, Великдень будемо святкувати, печемо пасочки, як завжди. Зараз не можемо зустрітися з батьками, тому що вони знаходяться на окупованій території, а ми тут. Ну, а так, тут зустрічаємося з тими родичами, що є. А раніше як було? Завжди їздили до батьків. Ми їдемо на дачу в городі. Ну, не будемо. Того, що в прошлому році пам'ятаєте, що було. У Камишевахі церкву розбомбили. Смисла немає, ти вже розкривати. Не з дитини, не самому, нікому. Пасху будемо пекти, яйця будемо красити. Самі будемо пекти завтра. Тільки для себе Пасху чи для рідних, близьких? Для себе. Всі залишилися в окупації. В церкву не підемо, бо якось це трошки небезпечно, мені здається, провокації можуть бути. Ну, будемо вдома. Святкувати не буду, бо боюсь, але до друзів, звичайно, піду. Традиції, звичайно, є святкувати. Ну, в цей період страшнувато. Як завжди, тільки до церкви не піду, бо не є. Розрішення є чи нема. Ну, я виріс у селі і знаю, які традиції. Ну, в сім'ї в городі такого нема. До церкви ходили, потім ходили, ну, гості збирались, це ж все такі сусіди, такі застолья. Ми переселенці, взагалі-то. Звісно, тяжело, сполох. Надіємося, йдемо, освобождення, віримо. Ми особо не будемо. Святкувати, ну як обично. Пасочку купимо, яйця покрасимо.